Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Запрошую вас до чергової зустрічі із Божим Словом. Якраз, власне, наша сьогоднішня зустріч буде значною мірою зосереджуватися саме на Божому Слові. І сьогодні ми будемо досліджувати, розглядати уривок зі Святого Писання, який міститься у другому посланні Святого Павла до Тимофія, розділ 3, вірші з 14 по 17. Написано, святий Павло каже, «А ти у тому перебувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, знаючи тих, від кого навчився був і ти. Ти знаєш з дитинства Писання Святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання у праведності, щоби Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, минулого тижня, а саме 31 жовтня, як і щороку, ми вшановували чергову річницю реформації церкви або День обнови церкви. І того дня, серед іншого, ми пригадуємо щороку три головні гасла реформації. Вони такі: лише благодать, лише віра, лише святе Писання. І ці три гасла коріняться у Божому Слові. З Біблії ми добре знаємо, що Бог рятує нас від наших гріхів. Не ми самі рятуємося, а Він нас рятує. І робить це не завдяки нашим заслугам, але виключно зі своєї благодаті, через досконалий послуг, страждання, смерть і воскресіння свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. І це зветься спасінням з благодаті, або так утверджується гасло реформації «лише благодать». Ми отримуємо прощення гріхів і спасіння не через наші добрі вчинки, а виключно через віру в Ісуса Христа, у Його Євангелія. І так утверджується ще одне гасло реформації – лише віра. І нарешті, єдиним мірилом і вищим суддею того, в що ми віримо, чого навчаємо і що сповідуємо про Бога, про спасіння, про вічне життя, прощення гріхів, є Слово Боже, писання пророків і апостолів. І це зветься гаслом реформації лише святе писання, лише Боже Слово, Біблія. Гасло «лише писання» є, як ми вже щойно побачили, одним із трьох гасел реформації, одним із трьох підвалин реформації, на яких реформація твердо стоїть і утверджується. І, звичайно, коли ми говоримо про кожне з цих гасел, і, зокрема, гасло «лише писання», ми пригадуємо великого реформатора церкви Мартина Лютера і його заслуги у справі реформування церкви. Лютер не відкрив Євангелія Ісуса Христа вдруге шляхом аскези, власних роздумів над своїми духовними викликами, не відкрив його, звертаючись до церковних традицій чи використовуючи свій потужний інтелект для відкриття Божих таємниць. Ні.
Це сталося завдяки тому, що він читав, досліджував і вивчав Святе Писання. Так Бог відкрив йому чисте Євангеліє. Так само повинні робити і ми з вами. Читати, досліджувати, слухати, вивчати Слово Боже, собі на радість, на втіху і добро. Апостол Павло свідчить, що Святе Писання дане людям шляхом Божого натхнення. Воно усе від початку, від першої до останньої літери, натхненне Святим Духом. І про це, зокрема, йдеться в нинішньому тексті. Боже Слово Святе. Його записали обрані Богом люди. Їх провадив і скеровував Господь Святий Дух, одна із іпостасей Святої Трійці. Отож, обрані для написання Божого Слова люди записували саме те, що Бог бажав, хотів об'явити нам. Одного дня наш Господь Ісус Христос молився до Отця Небесного і просив Його, аби той піклувався про його учнів. І Господь, зокрема, казав і молився: «Освятити їх правдою твоєю, твоє слово – це правда». Євангеліє від Івана, розділ 17. Нині, як і в усі часи, а могутнє Боже Слово, яке аніскільки не змінилося щодо своєї сили, освячує і просвічує нас і все довкола. Воно дійсно кардинально змінює все і має силу змінювати. Змінювати людей, нашу державу, народ, якщо тільки воно буде звіщатися і ширитися у чистоті і виголошуватися без жодної фальші і перекручення. І тоді Україна буде благословенною. Оскільки Бог правдивий і Його Слово правдиве, а Біблія є Його Словом, відтак уся Біблія є правдивою. Ми визнаємо Слово Боже за мірило і найвищий авторитет. Такою вона є для нас, християн, дітей Божих. Жодна людська традиція, богословська система, наукова теорія чи політичне вчення, ідеологія не можуть бути суддею над Словом Божим, яке є джерелом і стандартом того, у що ми, як діти Божі, віруючі християни, віримо, навчаємо і сповідуємо. Але на превеликий жаль, якщо ми поглянемо довкола, то бачимо, що цей грішний світ дедалі більше і частіше заперечує те, що каже Слово Боже, відкидає, а на перше місце ставить те, що він, власне, хоче утверджувати. І відтак накликає на себе велике випробування і великий клопіт. У нинішньому посланні до Тимофія ми не довідуємося нічого про батька Тимофія. Ймовірно, він не був віруючим, мав римське громадянство. Але святий Павло згадує про матір Тимофія і його бабусю. Мати звалася Євнікою і бабуся Луїдою. Вони обидві були християнками і змалку навчали Тимофія Святого Писання. Отож, добре чинять ті християнські батьки, рідні, хрещені родичі, коли роблять подібним чином. Вони належно піклуються про своїх дітей і онуків, про їхнє щоденне життя, про їхнє благословенне життя. Апостол Павло запевняє, що вчення Біблії не схоже на жодне інше вчення. Слово Боже, якого навчають з дитинства, може дійсно зробити нас мудрими
для спасіння через віру в Ісуса Христа. Чому? Бо це слово живого, вічного і всемогутнього Бога. Святий Павло каже, що Євангеліє – це сила Божа на спасіння. Біблія правдива і сильна. Вона містить виняткову Божу силу. Силу, яка відсутня в інших писемних джерелах. Але в Біблії вона є і завжди буде. Але окрім Біблії і її правди і сили, у світі також існує неправда, омана і брехня диявола. І вона теж має велику потугу і силу. Однак Біблія сильніша від неї. Біблія розбиває силу брехні вщент через те, що автором Біблії є Бог, могутній, незмінний, вірний і правдивий. І нам потрібно завжди пам'ятати, що Слово Боже є могутньою зброєю проти диявола. Диявол боїться Божого Слова тих, хто озброєний Божим Словом. Пам'ятаємо про це самі і навчаємо цього наших дітей, онуків, рідних і близьких, наших друзів. Наставляючи і навчаючи Тимофія, святий Павло каже, що Біблія корисна, зокрема, для чотирьох речей. По-перше, для навчання. По-друге, для докору. По-третє, для виправлення, направи, як він каже. По-четверте, для виховання людей у праведності. Отож, коротко розглянемо кожну з цих речей. По-перше, щодо навчання і користі навчання Святого Писання. Загалом навчатися є завжди корисно. Немає сенсу переконувати когось у цьому, що навчання не є корисним. Чи не так? Лише немудрий не бажає навчатися і змінюватися. Слово «доктрина», яке ми вживаємо у церкві і в богослов'ї, означає «вчення». Біблія містить ті чи інші доктрини, ті чи інші вчення. Зокрема, дві дуже важливі доктрини Святого Писання є закон і Євангеліє. Бог хоче навчати своїх дітей і робить це через закон, виявляє нам наш гріх, а через Ісуса Христа доносить до нас послання про прощення гріхів, життя і спасіння. Навчаючи людей своїй правді, Бог приводить їх до віри, зберігає у спасенній вірі, дає духовну поживу, певність, надію і спасіння, вічне життя. По-друге, Біблія, як каже святий Павло, корисна для докору. Завжди корисно показати людям, що те, що вони іноді говорять, думають чи роблять, є поганим, а не добрим, є неправильним, грішним, шкідливим, навіть небезпечним. Власне, це одна із причин того, чому люди не хочуть читати і чути Слово Боже, Біблію. Тому що Біблія каже правду і докоряє їм за їхні гріхи, нагадує, вказує їм на їхні гріхи. Натомість багато людей не бажають чути, коли їм кажуть про їхні провини. Вони не хочуть чути докір щодо своїх гріхів, але бажають далі перебувати в них без докору сумління. Такою є грішна людська природа. По-третє, Біблія корисна для направи. Таким чином, не досить показати і сказати людям, що таке неправда, омана, брехня. Треба також дати людям знання про те, що таке є правда і істина, Божа правда. А Слово Боже є
правдою. Коли Ісус виправляв садукеїв, які заперечували тілесне воскресіння, то Він казав, що вони навчають фальшивих вчень, не знають Писання, не бачать у ньому правди Божої. Слухання, дослідження, читання і вивчення Біблії просвічує людей, утримує їх від помилок і хиб через незнання і темряву. По-четверте, Біблія, як каже святий Павло, є корисною для навчання у праведності. Коли нам через закон, або ж іншими словами, Божі заповіді, доводять, що ми помиляємося, і нас виправляють, докоряють, то Біблія через Євангеліє скеровує нас до Ісуса Христа, нашого Спасителя. Його рятівна праведність закриває наші гріхи. І будучи задягнені в одежу праведності Ісуса Христа, ми можемо без страху і сміливо стояти перед Небесним Отцем. Святе Писання відкриває нам правду про Божу благодать у Ісусі Христі. Воно має силу привести нас до віри в Спасителя, показати нам, що в ньому ми дійсно маємо порятунок від усякого зла. Воно також навчає нас жити життям, яке є добре в Божих очах, життям, яке сповнене любові, що нею Бог огорнув і нас. Дорогі брати і сестри, ми повинні не лише читати і слухати Боже Слово, але також перебувати у Божому Слові. Господь каже, що той є Його учнем, хто перебуває в Його Слові. Отож, важливо розважати над Божим Словом, розмірковувати, як це робила Діва Марія Богородиця, приймати близько до серця те, що Боже Слово каже і навчає. Не просто почути його і забути. Не так багато часу потребує щоденне читання Святого Писання, а бодай 10, 15 чи 20 хвилин. Але користі від цього дуже і дуже багато. З іншого боку, деякі віруючі часто і багато говорять про Святе Писання, але дуже рідко, або ж взагалі ніколи його не відкривають і не читають. Святий Павло каже, що Біблія робить людину Божу досконалою і дає їй можливість робити добрі справи на славу Богові і добро ближнім. А через те я, як душпастер, дуже радію і тішуся, коли віруючі не лише ставлять уподобайки під моїми повідомленнями про молитовні зустрічі, зокрема в інтернеті, а беруть в них безпосередню участь, радо долучаються, слухають Боже Слово. А нині ми не дивуємося тому, що можемо читати Біблію українською мовою. Цими днями ми вшановуємо нашого славного земляка Івана Полюя, великого винахідника і вченого європейського світового рівня. Але окрім того, що Іван Полюй був науковцем, він також був щирим і палким християнином, перекладав Святе Писання на українську мову. Але не завжди люди мали можливість читати, слухати Святе Писання рідною мовою. І великий реформатор церкви Мартин Лютер долучився, аби так було. Він переклав Біблію з давньоєврейської і давньогрецької мов на розмовну німецьку мову, бо хотів, щоб простий люд чув і знав Боже Слово. Однією з причин успіху реформації було те, що народ Божий нарешті довідався, що ж насправді каже Біблія, бо від нього тривалий час
це приховували. Люди не мали доступу до Божого Слова. Реформація повернула людей обличчям до чистого, непофальшованого Євангелія, яке відкриває нам Ісуса Христа, нашого Викупителя і Спасителя. Показує нам ту велику Божу любов, яка перевершує усе, яка є більшою за наш гріх. Дорогі у Христі, пам'ятаємо про те, що Біблія цінна для нас не лише через те, що вона правдива від початку до кінця, але через те, що вона дійсно навчає нас незаперечних і вічних істин. Через гріхопадіння ми потрапили у пастку брехні диявола, але Бог милостиво відкрив нам своє святе слово і показав у ньому свою любов, показав нам свого Сина, нашого Спасителя. Отож, Біблія – це ясла Сина Божого. Читаючи Біблію, ми знаходимо там нашого Викупителя і Божу науку про благословенне життя у Його Сині. Вчення Святого Писання докоряє нам і виправляє нас, але воно ніколи не залишає нас без надії. Воно показує нам, як Ісус Христос виконав закон замість нас і заради нас. Своєю кров'ю, пролитою на хресті, Він заплатив за кожен наш гріх, за гріхи усього людства. Наші гріхи належать Йому, а Його праведність і плоди Його святої крові, пролитої на Голгофі, належать нам. Це прощення гріхів, життя і спасіння. Син Божий має владу на землі прощати нам наші гріхи. Він прийшов з небес на цю грішну землю, щоб врятувати нас. Він завжди дотримується свого слова, виконує свої обітниці. І одного дня, згідно обітниці, Він оселить нас у нашій небесній домівці поруч себе. Ось що означає, що Господь Ісус Христос дійсно любить нас. Він сказав, немає більшої любові, ніж віддати своє життя за друзів своїх. Він так і зробив. Віддав своє життя для нас і заради нас. Біблія чітко і ясно говорить нам, що Господь вчинив для нас і заради нас. Дорогі брати і сестри, перебувайте у Божому Слові, тримайтеся Божого Слова, будьте учнями нашого Господа, вивчаючи, досліджуючи Боже Слово. Нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого ви були покликані в одному тілі, у Церкві Ісуса Христа. Будьте вдячні. Слово Христове нехай перебуває у вас рясно в усякій премудрості, нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.